Вітаю вас, це «Після мова» на телеканалі СК1. Я Ірина Степаненко. Сьогодні запрошую на творчу розмову із живим класиком, вірші якого цитуються у підручниках, на них пишуть пісні. Це неперевершений майстер метафор і дивовижних образів. Його віршоване слово неодноразово відзначалося на всеукраїнських та міжнародних конкурсах і фестивалях. У нас студії член Національної спілки письменників Михайло Жайворон. Вітаю вас, пане Михайле. Добрий день. Рада нашій новій зустрічі в нашій студії. Спасибі. Пане Михайле, нашу зустріч спровокувала дуже приємна подія. В перший день зими ви презентували свою чергову книгу. Всього у вас більше десятка книжок, з них три – це поетичні збірки. І ось нове творче дитя презентували світові 1 грудня в арт-просторі Гнатюк-арт-центрі. Чому? По-перше, дивовижна назва. Біла книга пророцтв. Так. Тож, поете, чому біла книга зрозуміла і про що ці пророцтва? Ну, білих книг написано дуже багато. Про що тільки не писали білі книги. І навіть є біла книга про кохання. Біла книга пророцтв – ще жодної такої книги не було, тим більше поетичної. Але це не провістя в чистому вигляді. Це спроба осмислити дійсність, минувшину, сьогодення, майбутнє. І через призму метафор, образів спонукати читача самому привідкрити завісу потаємного і подивитися на реальний світ з іншого боку, як кажуть, з вершини свого досвіду, з вершини своїх знань, умінь, і зрозуміти, куди ми йдемо, кама грядеше, як в Євангелії говориться. То куди ми йдемо? Що отож, скаже? Поети завжди були пророками, тож куди йдемо? Куди йдемо, знає один тільки Господь. А ми ж намагаємося, кажуть, пізнати Бога. От я способом поетичним теж намагаюся пізнати Бога. Пізнати Бога – це означає пізнати самого себе, якщо так сказати глибше. Є Всесвіт, і ми в цьому Всесвіті. І найбільший Всесвіт – це не той, що вгорі. Найбільший Всесвіт – це той, що в нас. Він настільки безкінечний, і чим ми глибше розуміємо себе, тим ми розуміємо, хто ми є в цьому Всесвіті. Власне, це і є завдання поета і поезії. Процитуєте нам щось? Ну, я, як і кожен поет, не можу бути відділений від епохи, в якій живу, не можу не бачити ті болі і ті проблеми, які є. І я теж намагаюся сказати своє слово, яке воно, хай оцінюють читачі. Не увесь іще світ, що за склом у вікні, за порогом, дорога прологом до книги. Ми беремо до рук білі аркуші днів і вмокаємо серце в чорнила інтриги. В обшир неба здіймається сонячний птах, зграє літер, збирає політ за собою. Витікає крізь пальці словесна вода і наповнюють вени слова із любов'ю. Книгу пишемо кожен окремо свою. Засіваємо душі в рядки і міжряддя. На полях сторінок хтось лягає в бою, наче прапор підхоплюють інші розп'яття. І плетемо житейське своє макраме. Із вузлів роздоріж, із небесної смужки розділяють нас коми, двокрапки, тире. І виносять, коли не потрібні, задушки. Знаки оклику, котрі відточують грань, і зненацька загублена тильди підкова. В епілозі стає усе більш запитань, і крапки розставляє над «і» після мова. Після мова? Як актуально, прям промовисто. Макаємо серця в чорнила інтриг. Пане Михайле, ви все життя працювали з інформацією, зі словом. Так. В різні часи, в різний спосіб. Ви заслужений журналіст. Ну, власне, це моя професія, журналістика і філологія. Це спеціальність, у мене диплом філолога. Тому що я й намагаюся писати, як кажуть, ну, грамотно, якщо так по-народному сказати, щоб були правильні наголоси в словах. Тому що ми помічаємо, що в багато поезії зміщені ці наголоси. Щоб слова були українські, вони істинно українські. Я виймаю із словникового запасу. У нас дуже великий словниковий запас української мови. Настільки глибокий. Часом кажуть, от російська мова багатша, в неї можна висловити більше. Це воно і так з одного боку, тому що російська мова має історію, розвитку, особливо в літературі. Українська мова завжди переслідувалася, якщо так простежити по історії. І вона навіть в Україні, вона
не на правах провідної мови, тому що і кажуть, що не можна висловити українською мовою те, що от російською легше сказати. Ні, то просто незвикли люди говорять російською. Я намагаюся ці слова витягувати словників. У нас словниковий запас набагато більше, ніж у російській мові. Набагато. Візьміть навіть академічні словники української, російської мови, це помітите. Так що українська мова – це безмір. Можна описати словами українські таке, що російської мови не скажеш. Там відтінки, напіввідтінки. Ну, це цілий спектр почуттів, це, що закладено в українській мові. Хочу повернутися до події. Видання книги – це як народження дитини, творчої дитини для будь-якого автора. Пане Михайле, наскільки для вас важлива поява у світ друкованої книжки, у світ суцільної діджиталізації? Коли ви на собі навіть відчули, коли зареєстрували соціальні мережі, у вас з'явилися тисячі підписників, живих ваших читачів, яким ви кожного дня по чайній ложечці даєте вашу поезію, дуже точну, дуже влучну, завжди актуальну і дуже гарно ілюстровано. Це окремо трошечки згодом. А от, власне, про цей сам факт появи книжки у світі друком. Наскільки це важливо для вас? І як воно, книжці сьогодні конкурувати із словом в електронному вигляді, яке вилетіло, і ви вночі, у вас народилася думка, до ранку вона вже належить тисячам? Так, книга – це, звичайно, це як результат того, що візуальний результат можна потримати в руках, відчути його смак, колір, запах, фарби. Це те, до чого ми звикли. Але сучасний світ, все розвивається, все в електронному зараз більше читають і в електронному вигляді. Це все одно, що якщо в кам'яному віці на камені вибивали петрогліфи, а потім з'явилися папіруси, стали писати на бересті, на папірусах, і теж можна було сказати, що от камені не будуть тягати з собою скрізь і читати їх. Так і книга. З часом вона може десь і відійде, буде як раритет якийсь, буде в бібліотеках, буде кілька будуть видавати, і вона вже переходить в електронний вигляд, і вже зараз є аудіокниги, дуже модно. У вас є аудіокниги? Ні, ще немає, це ще тільки... А плани є? Плани є, тому що це до цих планів спонукає саме життя. Вимога часу. Да. Тому що... купити книгу, вона дуже дорого обходиться, собівартість кожної книжки. І, по-друге, це папір, це знищення лісів, екологія, це все пов'язано. Так що... Але все одно ви це робите. Чому це важливо для вас? Тому що це можна потримати в руках, і вона – це історія. Це електронна, ну, це зовсім інше. Це, як кажуть, прочитав і забув. А це можна, як картина. Знаєте, картину можна теж в електронному подивитися. Ну, чогось всі хочуть її мати живопис, оригінал, чи як там, щоб подивитися на нього. Оригінал і те, що в електронному, це різні речі. З приводу реакції, ви вже можете порівняти, як реагують на ваше слово в електронному вигляді, в мережах. І ось після презентації, коли очі в очі зустрічалися з вашими шанувальниками, коли 1 грудня прийшла повна зала людей послухати вашу поезію, побачити вас особисто, отримати цю матеріалізовану, це матеріалізоване натхнення творче і понести додому автограф автора. І читали ці захоплені відгуки, коли людям було так важливо принести часточку цього натхнення із собою додому. Взагалі, я уникаю публічності такої презентації, там, зібрань всяких, фестивалів, конкурсів. І інтерв'ю так само ми помітили. Я стараюся робити свою роботу, то якби то не моє. І ця ж презентація, про яку ви згадали 1 грудня, початок зими. Це проводила обласне видавництво, яке друкувало цю книгу. Це вони якраз була моєї книги вийшла і Олега Гнатюка. Як це так доля вас випадково звела, чи ви творчо якось переплітаєтесь? Ну, я писав передмову до його книжки, до тієї, яку він презентував. І дві наших книги вийшли разом. Його і моя буквально десь так кілька днів. Практично. І це видавництво просто презентувало ці книжки. Так вийшло, що я там запрошений просто був. Але я не очікував, що стільки прийде народу, що цікавляться поезією. Так, це взагалі таке елітарне мистецтво, як кажуть, камерне і для вузького кола. Не всі ж люблять поезію.
Хоча та презентація показала, навіть працівники Гнатюк-центру сказали, що це було одне з найкращих подій поряд із картиною галереї, яка там зараз трошки згодом, так, відкривати завісу. Ну, власне, хто був, то бачив на власні очі. Все-таки до питання дуже матеріалізовано. Ви сказали, що дорого сьогодні видати книгу. Ви можете сказати, скільки, яким чином сьогодні підтримуються творчі люди, цікаві, талановиті в Україні? Тому що за кордоном поширена практика, коли видавництва вишуковують ці таланти, самі пропонують їм видаватись, беруть на себе матеріальну складову і потім заробляють на за рахунок уже продажів. У нас якою мірою це практикується? Я, наскільки знаю, із державного бюджету виділяються дуже мізерні суми, вони називаються на підтримку літератури, особливо значущої літератури, вони так і визначають, значущо її. Є комісія, яка визначає там мізерну суму, а бажаючих багато. Я взагалі не беру у цьому розподілі участі, тому що вважаю, якось хай краще молодь туди, їх треба підтримувати. Ми якось вже самі виплатимося. Кажуть, талантам треба допомагати, а бездари прорвуться самі. Так що, особливо в нашій області, порівняно, наскільки я знаю, із західними областями, де я там бував, там досить потужна підтримка літератури на видання, виділяються кошти. От у Львові є книжний дворик, який ось недавно десь приїздив до Житомира, і в них навіть з бюджету обласної ради фінансуються і автобуси, і поїздки за кордон. Вони об'їздили всю Європу, пропагують Україну і свою творчість. Так що це все дуже так, не можна сказати, що у всіх областях однаково. Але я думаю, що підтримка буде, тому що якщо хто хоче розвивати Україну, то мусить і туди вкладувати кошти, особливо в культуру. Бо без вкладання коштів у культуру, навіщо взагалі і держава? Якщо за що ми тоді воюємо, за що ми тоді, що ми хочемо, яку ми державу будуємо? Просто безкультурна держава – це не держава, він не існує її. Ну, ви зараз підвели так плавно до важливого, дуже важливого питання про значення. Так. Творчих особистостей в сьогоднішніх реаліях. Ви згадували про чистоту мови. Це завжди в поезії, взагалі в творчості відбувається усе, що відбувається в суспільстві. Немає чистоти в мові, немає чистоти в суспільстві довкола. Є багато викликів. Сьогодні особливий день. І згадувала, що ви працювали з інформацією, а значить не аналізувати її не можете. Не можна відключити цей інформаційний канал і зануритись лише у творчість спілкування з космосом. Наскільки відбуваються усі події, які довкола на вашій творчості? Як багато віршів, що називається «На злобу дня»? Так, я не, хоч в мене така неокласика, класичний стиль, я в класичному стилі пишу вірші, але будь законсервованим, герметизм таке є стече, була колись в Італії започаткована, до речі, у 70-х роках в нас на Житомирщині теж це культивувалося, течія замкнуться подалі, тому що переслідували. Хто, от період, коли Василь Стус був, Ольжич, вони, хто справді відкрито воював, вони їх заслали, вони загинули, а хто хотів вижити, то вони закривали, зачинялися в собі, писали про природу, про квіточки, отаке, і не втручалися в політику. Але то вже не поет, коли він забуває, де він живе, і його не хвилюють ті болі, які хвилюють людей. Ось, до речі, ви нагадали мені, я можу щось таке подібне прочитати. Це важливо чути поезію. Ну, краще один раз почути, ніж сто разів про неї говорити. Всім однакове сонце щорану встає, але кожен малює по-своєму обрій. Світ змінився, а ми, як були, так і є, десь на хуторі дальнім, поблизу Європи. Нам казали колись Україні чудес, ніби див над усе не буває в помині. То чому ж тоді Бог у пустелі воскрес, а на нашій святій розпинають донині? Розсвітає в світах, на душі, на устах, розбиваються вщенти шаблони й канони, а на хуторі в нас сходить сонце в бинтах. І в прокрустої ложі вельможів в законі. Від любові спалахує всесвіт в очах, а для інших орбіт хтось возводить чертоги, а на хуторі в нас іздавен повсякчас. Розбивають серця об розбиті дороги, розпанахана вись пророкує своє, хоч гарба ще скрипить на чумацькому трохи. Світ змінився, а ми, як були, так і є, десь на хуторі дальнім, поблизу Європи.
Боляче чути. Сьогодні в період очікування результативності від зустрічі в нормандському форматі, від оце сонце в бинтах і щоденні повідомлення про втрати. Це відображення часу. Це те, що ми маємо зараз. То це не просто сказати, що є. Треба задуматися, де ми є, і що ми є, і що ми хочемо. Mm-hmm. То я думаю, що це можливість, коли людина знає хворобу і діагноз, тоді легше зцілитися. Це вже 50% того, що ми на правильному шляху. Тобто поети трохи лікарі. Лікарі сучасності. Лікарі душі, називаючи. Пане Михайле, ваша презентація вашої книги точно неординарне явище для Житомира, так сталося. Навіть, я думаю, що ви навіть самі не очікували, що це стане настільки яскравою подією. Дозвольте, я вашу книгу покажу нашим глядачам. Вона виглядає так, ілюстрована. Її особливість у тому, що ілюстрації до цієї книги – це картини дуже відомого художника Юрія Нагулка, який нині свої картини виставляє у нас у Житомирі. І виставка триватиме ще до 15 грудня. Хто не був, біжіть. Не просто йдіть, бо це джерело неймовірного натхнення, і це джерело неймовірної енергії творчої, це реальне переосмислення світу, українських подій, себе у цьому світі, в образах. Так от, Михайло Жайворон якимось дивом домовився з цим іншим генієм, який малює цей світ пензлем, і ці картини стали ілюстрацією віршів. Більше того, оцей творчий симбіоз привів власне самого Юрія Нагулка до нас у Житомир. Ми зустрічаємось сьогодні у нас на календарі 7 грудня мали, перепрошую, 6-го, в суботу була особиста зустріч, 15-го знову буде Юрій Нагулко. У житомирян з'явилася непересічна можливість не просто почитати, подивитися, а привідкрити ось завісу, кухню творчу, спілкуючись особисто з вами, з Юрієм Нагулко, з іншими творчими особистостями. Так от, власне, як вдалося затягнути вам до Житомира, вибачте за це таке грубе народне слово, але привабити в Житомир цю творчу енергію, вмовити, я не знаю, змотивувати, надихнути автора погодитися ілюструвати вірші власними картинами. Ну, і з Юрієм Нагулко я познайомився тоді, коли ілюстрував його вірші у Фейсбуці, свої вірші його картинами. Ви тоді на той момент не були знайомі, правильно? Зовсім. Ми були чисто так віртуально десь там поза. І коли я задумався, ну, вже готував цю книгу, в мене виникла ідея, щоб він проілюстрував. Звичайно, це був такий виклик. Я йому перезвонив, але перед тим, як перезвонити, мене з ним познайомив заочно вже його ліпший друг з Києва, голова роботодавців України. І я йому телефоную і кажу: Юрію, як ви дивитесь на те, щоб проілюструвати книгу? Я кажу, взагалі-то не ілюструю книг, але якщо просить мій друг. За свого друга, то його друг – це мій друг. Прекрасно. Ну, і так ми звелися. І тоді, коли я вже готував цю книгу, я йому кажу, а як би, у мене щось виникла так спонтанна ідея, а як би ваші картини, щоб виставку зробити? У нас є гарний Гнатюк арт-центр, є зали гарні виставкові. Він каже, я взагалі в Україні, там всього кілька виставок проводив в Києві, а то все за кордоном. Він десь 50 більше виставок провів за кордоном, у Штати, Канада, Франція, Китай, Англія, ну весь світ практично. Дуже він відомий у світі. Художник, всесвітньо відомий художник, справді це... Його картини вартують мільйонів. На на аукціонах його це картина правда. Є в Нью-Йорку в музеї Метрополітен. Це людина зі світовим ім'ям. Мер Нью-Йорка має в себе в кабінеті, висить його картина. На так, хвилиночку. Так. І я поїхав до нього з директором арт-центру, і Олег теж Антонюк зі мною поїхав. Ми були в нього вдома. Це було що то? Це не будинок, це музей. Фактично, картин. Там картин, ну, це забитий. Він каже, треба подивитися зали, що. І тут і я приїжджаю, і ми їдемо до Житомира. Він дивиться, йому сподобалося. І... Тобто він вимогливий. Якби не сподобалось, міг не приїхати. Це була, справді, робота дуже копітка, підготовча така. Вона почалася ще весною. І ось аж на 22-е, коли два роки було Гнатюк арт-центру, до цієї події прирочили відкриття цієї виставки. Приїхав особисто Гнатюк.
цей і Нагулко, і було відкриття цієї гарної такої виставки. Вона, до речі, це нагода така унікальна, більше її житомиряни навряд чи зможуть в оригіналі побачити, так що ось, справді ви правду кажете, варто піти подивитися. І ось ці ілюстрації, це обкладинка книга, це його картина «Політ», і ось «Покрова», це заготовка ще до картини, вона потім картиною стала і так далі. Там багато портретів, багато пересмислених образів, є графіка, багато космосу, багато повітря, багато натхнення, там сотні відтінків кольорів. Словом, краще раз побачити. Його картини, можна сказати, це ікони. Це ікони, на яких дивишся, і він людина глибоко віруюча, так що краще один раз побачити, ніж 100 раз говорити. Так от, ви розумієте, що ось така одна ініціатива виросла в гарний творчий симбіоз, який точно народить щось нове і точно гарне. Да. Тому що я була на цій зустрічі, я бачила ось цих людей, я бачила, які вони виходили, це щось неймовірне. Ти потім три дні ще це переосмислюєш у собі. Це філософ, так. І так, і чого ми, як кажуть, зійшлися, тому що в нас, ми однаково, ну, однаково, не однаково, але в нас, мені імпонує його погляди на світ, його філософії, життя і так далі. Тобто ж ми знайшли, як кажуть, рідні душі в нас в цьому плані. А з приводу визнання, поява в підручнику. Я тримаю в руках нову редакцію підручника з української мови для 11 класу. Це фактично новий підручник. Да. Ніна Голуб, колективне авторство. Михайло Жайворон є одним із найбільш цитованих у цьому підручнику авторів. Поруч із визнаними класиками, такими як Ліна Костенко, такими як Василь Шкляр, Дмитро Павличко. Тобто визнаними класиками, на яких росли і формувались ми. Микитовичу, для вас важливо було з'явитися в підручнику? Я навіть і не думав, що про підручник я навіть і мови не вів. Я знаю, що Ніна Голуб, це колектив авторів, три автори, вони є докторами наук, філології, вони працюють, це в Академії наук вони працюють, педагогічних наук. Так що поява підручнику, про це мова не йшла. Ми ніде не подавались, нікуди не просились, вони просто самі аналізують, самі для себе. Буквально видно, перед виходом цього підручника позвонила мені, написала у приват, в Фейсбук Ніна Голуб, і каже, ви не проти, що ми будемо використовувати ваші вірші у своїх роботах? Будь ласка, і все. На цьому. І коли вони мені вислали цей підручник, для мене це було шоком. Тим більше найбільш цитований Ліна Костенко, Тарас Шевченко, Андрухович, Павличко, Олійник. Ну, то вибачте. Він підписаний, дозвольте процитую, визнаному майстрові слова, талановитому і надзвичайно цікавому поетові Михайлові Жайворону, з великою вдячністю і побажаннями здоров'я, натхнення на десятки нових збірок. Хай буде так. Михайло Микитовичу. Тож, власне, а що цитують? Ви аналізували, що цитують? Що цікаво було науковцям? Я так зрозумів. Їх саме зацікавило, те, що я говорив за чистоту мови, що поезія має бути справді написана грамотно, і так, як вимоги до правопису і так далі. Але їх зацікавило більше того, метафоричність. Зараз поезії дуже багато, але саме поезії такої, що де були б сильні метафори, свіжі метафори, тези, антитези, там, порівняння, фразеологізми, всі оці форми літературознавчі є, можна взяти для прикладів. Тобто, видно, вони це використовують. У вас в руках ваша нова збірка. Важливо чути поета. Процитуйте, будь ласка, те, що ви для себе визначили сьогодні. Чим би захотіли поділитися із глядачем? Я маю низку питань, бо якщо ми не встигнемо почути вірші. У мене не тільки філософія, такі вірші, які, можна сказати, важко сприймаються. Над ними треба думати, це ж не просто легенькі такі вірші. Але я ось прочитаю такі більш-менш легенькі. І тут є про любов, і є природа, і багато чого є. Я ось прочитаю такий народжений вірш, який написаний був на одному подиху, як кажуть, можна сказати, напів як експромт. Шахівниця твоя вже не та була раса, чорно-білі поля, не рожеві роки, королева в душі і душа, як оаза, де готові впасти, щомить пішаки, вже ні принц на коні, ані мури, ні вежі не візьмуть у полон твої очі й вуста. Бо у венах гарячих не кров, а пожежі, що любов'ю випалюють цілі міста. Ти сама по собі, наче кішка розкішна, десь пантера комусь, а комусь янголя.
Стерта начисто дошка учнівська торішня, час вступати за убій за свого короля. Гра лише почалася, без жодних поблажок, де нема преференцій, а лишень пастки. Усміхається світ, рукоплеще продажно, а поза очі миє твої кісточки. Шахівниця життя, контратаки й атаки. Що горить, та ніколи не зійде на тлю. Всі хотіли б ділити з тобою світанки, та вирішуєш ти шах і мат королю. Розкішно. Я не знаю, чому саме цей вірш, один з улюблених моїх віршів. Ну, дуже влучно. Я знаю, кому читаю. У вас розкішна інтимна лірика, ви дуже влучно її завжди ілюструєте. Ми згадували ось про ілюстрації збірки картинами Юрія Нагулка. До того ви ілюстрували просто фото картинами з інтернету, але це було настільки влучно, що здавалося, що це невід'ємна частина того, про що ви пишете. Візуалізація образів, як багато часу ви віддаєте цьому? По-різному. Буває, що картина надихає, або якась гарна фотографія, ну, де справді це не просто фотографія, а це ціла картина, фотокартина. Я зазвичай пишу вірш, а потім шукаю ілюстрацію. Угу. А буває і навпаки. А з Нагулком, здається, навпаки. Тому що з'явилося у вас кілька свіжих віршів. У мене вірші йшли, а Нагулко вже, як кажуть, я дивлюся такі картини, практично я про те пишу, що він пише. Тобто це просто потрапляння? Це потрапляння, так. Я пишу окремо вірш, особливо філософський, там біблейський, там мене дуже... Ось мене книга минула. Книга, вона називається «Віа Долороса». Це така біблейська це книга. Це попередня ваша розкішна збірка, дуже глибока. Дуже. Так, вона, ну, визнана була книгою року. У 18-му році. Рік. І на фестивалі перше місце у Львові, у Львівській області, на батьківщині Івана Франка в селі Нагуєвичах. Там дуже такий широкий був фестиваль поетичний, так що це приємно. Ну, не в тому річ. Так що ця філософська тематика, яка є в картинах Нагулка, вона якраз і в моїх віршах. То би ж воно зійшлося по тематиці, по духу, по світосприйняттю. Так що в такому плані я і підбирав цю ілюстрацію. Один з останніх у Юрія Нагулка є розкішний образ української такої панянки з чашами. А. І ось ваш вірш, це надпиваю потроху налиті у долю літа, аж до самих країв золотого уже в однокола. По краплині дощів, по сніжинці малій на вустах, що і досі мені не набили у серці оскому. Ну, дуже смачно пишете, дуже, дуже яскраві образи. Це вірш, який вийде до наступної, мабуть, книжки вже. Завершується ефірний час. Михайло Микитович, ми тільки почали. Але наостанок мені хочеться все-таки віршів від поета, віршів. Ну, я вже, якщо вже наш часу мало, я прочитаю такий невеличкий вірш до часу. Цей перший сніг упасти мав дощем, олжу плюсів в термометрах відмити, проте вона розвіялася вщент. Прийшла зима, і ніде правди діти. В своїх правах зима завжди права. Від неї білий світ, по суті, білий. Стає все менше пафосу в словах, бо ним уже давно переболіли. Все більше голосів на чистоту, пора прощань, прощень, самоочищень. Хоч тане перший сніг цей на люту, то пікає душу все більше. Холоне небо олов'яних хмар і сипле зорі урочисто білі. Здавалося б, одвічний календар, скоромунущі в ньому заметілі. На бридних фальш оголених дерев у сріблі днів не стане місця зраді. І те, що перезимує, не умре. Постане світу знов у голій правді. Дякую вам. Дозвольте потисну руку класику живому. Ну, це вже. Спасибі вам. Це вже занадто. Спасибі. Люблю дуже вашу поезію, надихаю, справді смакую теж від душі. Дякую за вашу творчість. Щиро бажаю вам міцного здоров'я, натхнення і нових поетичних Спасибі. І прозових видань. Дякую, що ви наш, що ви з нами, що поруч творите, надихаєтесь. Спасибі за вашу творчість. Дякую. Це був Михайло Жайворон, член Національної спілки письменників, поет, прозаїк і просто дуже тонка особистість. Дякую вам за увагу, натхнення нам усім і до зустрічі на СК1.